Вітаю, друзі! Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні п'ятниця, час підвести певні підсумки тижня. Ну, а підсумки у нас дуже часто підводить пан Юрій Богданов, якого ви дуже добре знаєте, комунікаційник, політтехнолог, публіцист і много хто іще. От, здравствуйте, пане Юрію, не хмурьте брови, а то зараз ви вже в ефірі, всі злякаються, що ви, як завжди, з поганими новинами. Бо це так і є, друзі! Ти знаєш, дуже рідка справа, що у нас зараз відбуваються жорстокі битви на Сході, жорстокі, без питань, битви криваві, де ми стримуємо ворога, де наші, не ми, наші збройні сили стримують ворога і готуються до того, щоб давати йому відсіч. Вже наступних ударів у відповідь. А у нас всередині країни коїться щось таке, причому не там, де ми очікували. Ми не могли очікувати зради на митниці, зради у податковій. Вона там є. Вона там є, безумовно. Якогось скандалу в офісі президента, будь-де. А в нас прилітає, звідки ми її точно не чекали. Якби мені хтось 3 місяці назад сказав, що у нас головними джерелами зради будуть антикорупційний суд і НАБУ, я б дуже здивувався. Ну тут уже навіть не НАБУ, це вже САП. САП і НАБУ, і як ми всі героїчно боролися за призначення голови САП, а героями розслідувань САП і НАБУ стають в нас тепер вже абсолютно... Я там ще розумію історію з Коболевим, я розумію там расову і класову ненависть, але... Справа проти Пивоварського, який вже 7 років не міністр, справи, які насуваються проти інших реформаторів. Я навіть прізвища назову, ні Макс Нефьодов, Смілянський, Укрпошта і так далі. Тобто всі ті люди, які у нас асоціювалися, типу, ну, з якимись типу спробами. Які там є насправді джерелами реальних реформ, так? Тобто які справді створювали щось, що зараз працює, тому що я б ще пам'ятаю Укрпошту до епохи Смілянського. Зараз на неї багато хто лається. І жене, але це ж небо і земля. Зараз Укрпошта – це працюючий інструмент, реальний конкурент на ринку. І давайте трохи, щоб про фабулу, щоб це не було, як будто ми накидуємо. У мене вчора Железняк був в ефірі, ми про це пів ефіра говорили, але давай нагадаємо, ти правий. Ну, раптом хтось не знає, друзі, історію про Коболєва. Це колишній керівник НАК «Нафтогаз», про якому ми виграли, нагадаю, позов на 80 з гаком мільярдів доларів у «Газпрома». І якого тепер намагаються закрити за що, друзі? От просто не скажу, ви вдумайтесь. За що? От просто от понятно, всі тут большевики, все прокляте. За премію, яку він отримав за рішенням наглядової ради. Уявіть собі, значить, людина виграє суд. Ну окей, мені скажуть, не людина, окей. Адвокати виграють. Хорошо, ну адвокатів вже хтось найняв, правильно, керівник. Значить, людина виграє цей позов і отримає. Скільки він там отримав відсотків від цієї суми? Менше відсотку. Там щось таке, да. Да. Сума, звісно, велика, тому що гігантська сума позову. Після цього наглядова рада «Нафтогазу» разом з Кабміном дають йому ці гроші, які, до речі, наскільки я пам'ятаю, майже всі були віддані на благодійність, друзі, нагадаю. Ви можете підняти пости Коболєва і подивитись, то він на таблеточки, то він на «Повернись живим», туди. Але зараз, скільки років пройшло у нас? 5 років. 5 років. Раптом у нас про нього згадує НАБУ, потім САП, і спочатку ніби суд приймає рішення, що це не справа, але тут... Пане Юрію, тобі слово. Що тут у нас НАБУ починає, нагадаю, що цю... Це вже САП, друже, це навіть не НАБУ, так, це САП. САП починає цю справу штовхати, причому, що ця справа була інспірована депутатом від опозиційного блоку тоді ще. І вона починається просуватися, доходить до першої інстанції, перша інстанція антикорупційного суду її відбиває, а друга інстанція все ж таки починає... історію з переслідуванням Коболєва, призначає йому господи, я вже забув, як це називається українською, залог, заставу у вигляді 230 мільйонів гривень. Але 229. Скільки премія, типу. Я тут маю трохи застосувати моїх юридичних друзів, які мені сьогодні давали консультацію з цього приводу. Вони мені сказали наступне, що призначити, є встановлена норма закону, це 800 тисяч гривень так. Застави стандартної. Так. Призначити більшу норму застави можна тільки у випадку, якщо людина збирається або може ухилятися від слідства. А в чому проблема з ухилянням від слідства пана Коболєва? В тому, що коли САП почав це діло рухати, він повернувся в Україну, щоб надати всі необхідні пояснення. Тобто так. Він не тільки не збирався ухилятися, він сам приїхав в Україну, хоча працював за кордоном в Америці, щоб надати всі пояснення.
І йому призначають цю астрономічну заставу, причому що в нього, як з'ясувалося під час суду, ще й заблоковані особисті рахунки. Mm-hmm. Навіть якщо в нього були ці гроші, він би не міг їх видати на заставу. Так. І проблема тут же не в тому, ми можемо рахувати або думати, що ця премія є там завеликою, вона є занадто недоречною у бідній країні. Окей, я можу зрозуміти моральний бік і тих, хто засуджує, хоча mm-hmm. не погоджуюсь з ними. Але... А що тут поганого? Дивіться, що зараз... Що тут поганого? Ну, то, знову ж таки, у кожного... Окей, друзі, у, не, що кожного... ви казали, пенсіонерам давайте віддамо? При всій повазі до пенсіонерів. У кожного може бути свій, там, умовно, моральний компас. Не але може. Тут трохи інша історія. Рішення про надання йому премії затверджувала наглядова рада mm-hmm. і... Розмір премії визначала номінаційна комісія, яка визначає розмір премії, яка діє в структурі наглядової ради. Тобто, якщо САП і НАБУ хочуть покарати когось за цю премію, то вони мають і вважають, що Коболєв якось там спеціально це зробив, то тут, по-перше, змова групи осіб. Угу. І звинувачувати, зараз Держдепі працює. Звинувачувати треба усіх. А керівник, ти пам'ятаєш, хто керівник наглядової ради? Він зараз в Держдепі працює. Не просто в Держдепі. Він керівник, колишній керівник наглядової ради Нафтогазу, радник з економічних питань президента Сполучених Штатів Америки Байдена. Так давайте його теж посадим, а ти не воруй, правильно, тому що всіх треба посадити. Більше правильно? Того, коли всіх почалася посадити. Справа, вони там щось верзли про ось, він просто вів в оману Коболєв наглядову раду. Він проінформував про те, що премія перевищує якусь там норму, яка насправді не стосується Нафтогазу, стосується інших держпідприємств. Так ось, наглядова рада і її голова написали відкритого листа до НАБУ з тим, що їх ніхто в оману не вводив. Вони все в курсі були. Вони були в курсі і розуміли, що діють за українськими законами і діють в межах цих законів. Тому ця ж історія про те, що всі дуже довго шукають мотивації, чому ця справа взагалі є, чому зараз я тебе про це спитаю. Начебто адекватні люди захищають позицію САП НАБУ і вже... А хто захищає позицію САП НАБУ по цій справі? Давай. Шабунін. Шабунін, фактично, її... Ну, він... Я просто більше нікого не знаю публічно, хто б захищав цю позицію. І я, до речі, пана Шабуніна обов'язково запрошу в цю студію і спитаю, як можна при здоровому розумі таке захищати? І в чому взагалі полягає різниця адвокатування органу? Я розумію, що є поняття орган, але, вибачте, не можна ж адвокатувати повну фігню, так чи яка ще, от перед ми зараз з паном Юрієм поговоримо, на мій погляд, має деякі дуже неприємні наслідки, про які ми... Так хто ще? Хто це захищає? Деякі активісти з Харківського антикорупційного центру, хтось з Де Юре, хоча Жернаков поки що мовчить. Ну і, звісно, всі комунікаційники. Він суддя, він розуміє. Ті комунікаційники, які працювали раніше в антикорупційних органах, зараз працюють в ВАКСі, в НАБУ, в САПі, тобто вся ця історія. А як вони взагалі обосновують, типу, що це норма, те, що відбувається? Особливо апеляція, ну, от така апеляція, коли людина нікуди не тікає, нічого, то, ну, як ну, це? Сьогодні вже пішла логіка на кшталт, ну, може там щось і не дуже ідеально, але система гарна, дубінка ж хороша, просто в бабушки голову відбіла. Тобто там вже аргументація такого порядку. І мені здається, ну, якщо чесно, була б сильна позиція від цього антикорупційного спільноти сказати: друзі, ми помилилися, є помилки, ми маємо виправити ці речі, що так арестовується. Ми прає. Ну, дивись, виявляється, що Арестович має більше поваги до своєї аудиторії, ніж деякі наші люди, які адвокатують цю дичину. Тому що ну, ми не любимо з тобою Арестовича обидва, але він хоча б наважився сказати кілька разів, що він помилився. У тебе немає дежавю зараз? Знаєш, таке враження, що ми в 2017-му якомусь році знову опинилися, чи 18-му. Тільки у нас повномасштабна війна, сотні тисяч загиблих, зруйновані міста. Мені взагалі зараз не полишає відчуття дежавю 15-го року. Або навіть так, да. Тому що за багатьма ознаками. Нам єдине, що нас дуже вручає, це допомога Заходу безпрецедентна і наявність великої кількості західної зброї. А так у нас ми якісь постійно повторюємо родові травми, причому начебто є якісь рухи по реформах, по інтеграції в ЄС, а з іншого боку ми повертаємося знову до адженди карати не корупціонерів реальних. Тобто у нас НАБУ, САП чомусь не мають питань до пана Яценка. Там сьогодні Шабунін написав, що у них сотні тисяч уголовних діл, і вони взагалі молодці. Але ну так, а де? От, де? От, у мене питання. У нас є символи корупції, які є там? Пан Бойко, пані Тимошенко, які досі залишаються при активах і при справах.
пан Яценко, який щоквартально реєструє якусь дичину законодавчу, як він буде заробляти на якомусь потоці. Але в нас є декларування, яке не працює. В нас ловлять на неправильному декларуванні. Хтось там, не знаю, каву випив за чужий рахунок, це ловлять. А те, що у нас у пана Бойка офіційно одна квартира, 16 охоронців і кортеж автомобілів. Ну, ви зараз наговорюєте на президента Зеленського. Президент Зеленський сказав дуже чітко на своїй прес-конференції. Я вичистив з парламенту всі проросійські сили. Ну, це казав? Це взагалі епічна історія. В мене зараз питання до Бойка не те, що він проросійський, а в тому, що він, вочевидь, живе набагато ширше. А ти доведи. А це справа НАБУ і САПу, вони цього не роблять. Слухай, добре, давай... Ну, окей, тобто на даний момент, окей, я думаю, не треба нікому пояснювати, і тут я абсолютно підтримую точку зору Юрія, що насправді це повний ідіотизм, але це було б біда, якби справа стосувалася просто ще Коболєва. Окей, менше з тим, це, зрештою, така історія, ми не піарники Коболєва, щоб його захищати. Проблема в іншому. Проблема в тому, що, наскільки я розумію, такою справою ставиться під сумнів, в принципі, вся система корпоративного управління. Як, до речі, історія з Півоварським в тому числі. Тобто, одна з найголовніших досягнень, які у нас були, і які, до речі, напряму вимагалися повернути, особливо пам'ятаєте, да, Exchange, коли Коболєва вигнали, поставили Вітренка, який тут же розігнав наглядову раду Нафтогазу, і це була постійна перша вимога. Ні, там було не так. Поясни. Там було таким чином. Кабінет наглядову раду формує Кабінет міністрів. Ну так, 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 так. Кабінет міністрів на 15 хвилин розігнав наглядову раду, звільнив в ці 15 хвилин Коболєва, призначив Вітренка, а потім начебто поновив наглядову раду, але в неї вже ніхто не повернувся. Тому що, ну, яка нормальна людина буде працювати в наглядовій раді, якої не існує. Ну, яка може бути... Да? І тут питання навіть не стільки в корпоративному управлінні. В принципі, всі реформи базові, які дійсно були успішними у сфері управління державним майном, там, портами, державними корпораціями, вона ставиться під сумнів. Не тому, що ці люди там безгрішні. Можливо, Коболєва, Пивоварського можна за щось карати. Але не за карну, за те, що їх карають зараз, це за те, що вони приймали ефективні рішення. Тобто у Пивоварського збитковий порт став прибутковим, у Коболєва безнадійна справа проти «Газпрому» дала країні 80 мільярдів гривень тоді. Тільки одна справа з тих справ. Ще були інші. Тобто ми караємо людей за ефективність. Це... Взагалі питання того, що у нас досі за 8 років, 9 років вже з завершення Майдану не відбулося ефективної реформи державного управління, державного документообігу процедур. І у нас досі будь-який нормальний чиновник, якщо він хоче нормально працювати і не красти при цьому, буде підписувати документи, які за цими нормами нашими, вибачте, конченими, законодавчими, так чи інакше підводять його до якоїсь справи. І в нас борються з чим завгодно, тільки не з цим. Тобто в нас набагато вигідніше або бути відвертим корупціонером, щоб потім всіх купити і відмазатися, або нічого не робити. А виходить, що ти ефективно працюєш, ну і дійсно, якщо зараз прийду ще за Смілянським і Нефьодовим, залишиться нам з тобою, наш з тобою спільний друг, теж колишній директор державного підприємства, пан Василь Задворний, очолював державне підприємство «Прозоро». І, в принципі, все. Фулхаус. Реформи завершилися. Тобто, слухай, а от тепер давай ще одне питання. Спробуємо, ти кажеш, що я там надто раціоналізую деякі речі, але все ж таки, я вважаю, що завжди найважливіше питання – це куй продес, тобто кому вигідно. Поясни мені, будь ласка, абсолютно очевидно, що коли, по суті, одно породження, суті реформ, обличчя наших реформ, антикорупційні органи, починає зжирати інше, корпоративну реформу, то в плюс це може піти тільки таким людям, як Олег Татаров. Понімаєш? Тобто тим, хто каже, ребят, ну так, а чо? От я ж ефективненький і так далі. Тобто, я просто хочу зрозуміти, для чого? Кому це вигідно? Для чого? Причому це ж кучно пішло, одночасно. Тобто так, щолк і погнали. Що це таке? Я ще розумію, що як діє САП, окей. Що САП, діє по принципу, от у нас є справа, нам треба срочно піднімати, все в суд. Окей, я це ще можу зрозуміти. Але суд приймає рішення по Коболєву, вони ще наполягають. Угу. Тобто, і суд приймає рішення, що характерно, хоча нічого не змінилося. Значить, на суд був точно вплив. Інакше суд би таке рішення не прийняв. І отут виникає питання, кому це вигідно і для чого це? Знаєш, я чесно настільки не розумію. Тут є три складові. Перше, якби я розмірковував цинічно, то я б сказав, що так, це Татаров.
Так. Ну, татаров не персонально, знову ж таки, а колективно татаров. Тобто там прізвищ може бути багато. Там стара корупційна судова мафія, будь-то завгодно. Угу. З іншого боку, мене дивує, чому тоді люди, які мають до татарова питання, все одно захищають це рішення. Це взагалі має в мене питання. Третя складова – це історія про те, що САП, НАБУ і ВАКС, вони при всьому своєму незалежності, вони мають один недолік, їх ніхто не контролює. Вони можуть робити що завгодно. За 8 років існування НАБУ, за 7, там не було жодного аудиту. До речі, ну, там не було аудиту, але там є проблема з суда, там була проблема з ВАКСом, по ідеї, але ВАКС-то вже є. І от тепер нарешті є САП. Уже, от є САП. Ти розумієш, я скажу так, що в мене питання зараз вже більше до НАБУ, тому що я спостерігаю за конкурсом на голову НАБУ зараз. І там є детективи НАБУ, які беруть участь в цьому конкурсі. З 11 6 штук. І це, ну, я коли їх слухаю, я розумію, що якось вони не дуже сходяться на антикорупційних детективів. Там одного мати йому забезпечила величезні статки, працюючи нелегально в Норвегії, що дуже смішно. Комусь там мама з ферми щось передала, що він став володарем кількох квартир. От у мене є питання взагалі, ці органи реально самостійні юридично, і їх ми дуже багато лобіювали, але вони виросли в якесь доволі специфічне чудовисько, тому що... Ну, я розумію, але от поясни, ну, це ж не випадковість. Ну, ти розумієш, я ще можу зрозуміти, як екстрес-виконавця на рівні, ну, одна справа. Ну, окей, подали на Коболєва, чорт з вами, вам дали по носі в ВАКСі, окей, ну, схаменіться. Ну, вони ж наполягають, вони ще висовують. Тобто, це виглядає як спрямована кампанія. Мені здається, що вони просто не можуть відступити, розумієш? Тобто, вони ж всю історію зайшли, і вони, як вже згаданий Шабунін, не можуть сказати... Ну так, да, ми трохи вибачте за цю форму. Це так і є. Але, ми свою помилку визнаємо. Вони настільки, здається, впевнились у своїй абсолютній правоті, що вони готові йти до кінця, навіть не розуміючи, яку шкоду. Тобто, це ж історія, ми там тисячу корупціонерів посадили, хоча менше, знову ж таки. Як можна було Трухіна чи мера Мамая, яких звинувачували в тому, чому звинувачували, відпустити фактично без покарання? Ну, да. Угода з слідством, окей, але чому умови угоди такі травоядні? У Трухіна точно, у Мамая, ну, теж. Мамая теж травоядні. Ну, вибачте, мер Полтави, на якому клейма ставити нема де, але при цьому він отримує 5 років умовно, рік випробувального терміну. Це смішно. І... Те ж саме стосується Трухіна. Якщо там, я не знаю, але якщо він зробив те, що його звинувачують, ну це дуже смішно, коли він платить цю суму просто в якості пожертви і фактично йде собі гуляти. Слухай, а тепер давай його за всім конспірологію заліземо. От взагалі, моя улюблена тема. Знаєш, всі дурні люди люблять конспірологію. Тому кому як не мені запропонувати конспірологію залізти? Ну, це таке, але все-таки, чи ти вбачаєш таку ще лінію? Що подейкують, ну, знову ж таки, з доказів в мене, звичайно, нема, свічку не тримав, але просто подейкують, ходять перті чутки, неперевірені, це для суду, звичайно, зазначаю. Чи нібито пана Коболєва настійливо рекомендували в якості радника пану Зеленському, якраз в плані реформування Нафтогазу, де, до речі, нагадаю, скоро має бути конкурс на нового голову, власне, Нафтогаз, причому далеко не факт, що виграє пан Чернишов, який його очолює, як ви розумієте. От. Ну, справа тут навіть не в Чернишові. Так от, нібито пана Коболєва запрошували з Лондона, де він перебував, саме для того, щоб стати радником президента Зеленського. Далі, типу, ми бачимо те, що починає все відбуватися. І подейкують нібито, що за цим знову ж таки стоїть наш улюблений персонаж, глашатай, так би мовити, антимайдану і МВС часів Януковича, господин Олег Татаров, якого у нас уже всі можливі злі, добрі, погані, які завгодно язики називають прямим, так би мовити, комунікатором Офісу Президента з усіма правоохоронними структурами. Єдине, що мене в цій ситуації трошечки насторожує, тобто він уже має впливи на ВАКС? Ця історія, мені здається, трохи нелогічною з двох причин. Тому що, по-перше, ти правильно сказав, що нас кучно пішло. Тобто, не тільки проти Коболєва. Це якраз доводить цю теорію. По-друге, Коболєв, наскільки мені відомо, спілкується з Офісом Президента доволі давно. Тобто, навіть ще більше свого звільнення. І там, спочатку повномасштабної війни, він мав багато корисних справ для України. І я б не сказав, що, там, умовно, можливо, якась там з веж нашого офісу і нашої влади і хотіла б його у тюрму запроторити, або навпаки, в радники. Ну, і те.
Хтось одного хотів, хтось іншого. Хтось любить, радник, я бачу, тюрму, да? Хтось любить Миколу Тищенка, хтось не любить Миколу Тищенка. Але справа проти Коболєва... Хто любить Миколу Тищенка? Ну, Єрмак любить Миколу Тищенка, да, Давід, ну, Давід не любить Миколу Тищенка. Ну, да. Як можна любити Миколу Тищенка? Якщо ти радник, що ви були, якщо Єрмак, якщо ви були помічниками одного депутата, то цілком. Так ось, я думаю, що тут історія про хтось на Коболєва має зуб, і це обов'язково навіть там мовно Татаров. Вітренко опять? Може Вітренко, хоча навряд чи він вже дуже впливовий. Може хтось з колишніх керівників антикорупційних органів. Які... А може це Росія? От, ти розумієш, що це зрадофільська тема розганяється? Диви, зрадофільська тема, що Росія впливає на карає. Вас. А чому ні? Я думаю, що український ідіотизм не завжди треба пояснювати. Ти про мову Путіна пам'ятаєш 21 лютого минулого року, де він окремо називав антикорупційні органи, звісно, які він вважає своїми особистими ворогами. І Нафтогаз також. Але проблема в тому, що я впевнений, що якщо щось можна пояснити власною дурістю, то треба пояснювати власною дурістю. Ну, тоді нас з тобою ця конспірологія для того, що Віталій Шабунін теж агент Кремля, тому що він... Так, а ти теж агент Кремля, ти що, не пам'ятаєш? Ну, це святе. А я? Я вже стільки разів агент Кремля, друзі, що ж... Хочете сказати, да, де мої бабки, скотини? Дайте денег, наконец-то, да. Ну, ви що? Дайте гроші. Вперед! Кремль, дай гроші. Вперед, пожалуйста! Віддам, повернись живим. Ти цинічний, Богдан. Я прагматичний. Ні, ти цинічний. Ну, і що? Я думаю, що пан Шмут буде мені вдячний, якщо я заберу гроші у москалів і віддам їх, повернись живим. А потім тебе можна скрутити і красиво зробити для московського агента. Я не варіант. Безусловно. Малюк. Порадується. Да, Люк буде радіти. Ти знаєш, я скажу чесно. Звернення в СБУ. Я скажу так. На мою думку, історія з Коболєвим, поки не зрозуміло, хто мовний замовник, але мені все більше це здається на таку, знаєш, спробу НАБУ, ВАКС, САП сподобатись кому? Простому люду. Посадити цього огидного Коболєва, який ото заробив багато грошей, взяв собі премію, а з нами не поділився. Тут дуже багато схоже на таку, знаєш, апеляцію до люмпені. Але ж НАБУ зараз нема керівника, тобто хто таке рішення може приймати? Можливо, ті люди, які зараз борються за посаду голови НАБУ. А можливо, САП, враховуючи, що воно вже має керівника, і САП, маючи процесуальне керівництво НАБУ, може цю історію штовхати. Тому що... Так воно вже штовхнуло. Ну, воно вже так, штовхнуло. Синюк. Синюк, здається, прокурор, який підписав, що апеляцію треба, що треба такі закрити. Ну, але ж він не підписав би без команди керівника САП. Не знаю. Раніше ти ж пам'ятаєш, як було. Етот заступник від того, цей заступник від того. Ні. Зараз ми всі героїчно боролися, напоролися за те, що призначили голову САП, якого призначили. Призначили. Тут єдина конспірологія, що його призначили все одно за те, що він про щось домовився з тими, хто його призначав. Це можливо. Але без процесуального керівництва САП НАБУ і ВАКС не були б так задіяні. НАБУ цю справу дуже ліниво розслідував 17-го року, коли вона почалася, то за поданням депутата від опозиційного блоку, нагадаю ще раз. А ВАКС взагалі не розглядав. І перша інстанція цю історію завернула. Знаєш, виглядає це настільки феєрично огидно, ця історія. Тобто виходить, що зараз я ж кажу, одне дитя реформ пожирає інше дитя реформ, причому робиться це за заявою Русні, і виграє від цього тільки Русня, і корупціонери, які, власне кажучи, завжди були головною лазівкою для Русні. Чесно кажучи, в цій історії все настільки погано, що навіть нема пробліска ніякого. От чесно, це от найжахливіше. Тут тільки одне, якщо Коболєв виграє суд, його визнають. А зараз його закриють у рячку, да? Диви, там мені прес-секретарка ВАКСу писали, що якщо навіть він не внесе заставу, нічого страшного, може йому дадуть домашній арешт. Ну, це така логіка. Так в смислі? Йому ж запобіжний захід поставили. Ти не вносиш, значить пока. Ні, там далі, тоді буде далі засідання суду, де будуть визначати ступінь обмеження. Він може або в СІЗО поїхати, або домашній арешт тримати. Ну, я думаю, що треба обов'язково буде запросити пана Шабуніна до студії. Хочу його теж позицію послухати, бо чесно, я як людина, яка все життя захищала від всією душею теж на антикорупційні органи, сказати, що я в афігу, це нічого не сказати від того, що зараз відбувається, друзі. І це, повірте, да, понятно, ми тут всі проплачені ублюдки, нам заплатив Коболєв лично за всіх щитів.
понятно. Сейчас пойдем в Бентли. Заблокованных. Да, ми поїдемо зараз кутити з проститутками на Бентлі, да. Но тим не менше, я просто не можу зрозуміти, як взагалі таке можна робити, причому в такий момент, в який зараз знаходиться Україна. От правда, не можу зрозуміти. Але от мені цікаво далі. Знову ж таки, от якщо дійсно вони продовжать історію з Максом Нефьодовим, якщо продовжиться історія з Смілянським і так далі. А це що? Як це пояснити? Це що? Я продовжу логіку. В них логіка дуже проста. Валити людей, які можуть не подобатись умовно, там, якій частині широкого загалу ці кляті Сарасята, антикорупціонери, всі прочі, на цьому заробляти політичні бали. Наче вони політичні бали, не знаю. Зробити це для того, щоб показати, що ось які ваші корупціонери погані, я думаю, що це не те, що конфлікт інтересів, це категорія, це безумство, це гра на найгірших почуттях людей, це дискредитація державної служби для будь-якої нормальної людини, могла б туди піти. Ніхто ж не піде більше з нормальних людей. Ніхто не піде. Поки просто не буде змінено правил гри. А змінити правила гри можуть тільки інші люди. І це знову веде нас до того, що доведеться чекати якогось фактору X для того, щоб це змінилося. Це знаєш, який фактор X? Опять, що Байден приїхав з Блінкіна? Тут дивись, це ж історія доволі специфічна. Це історія про те, що, можливо, американці помилилися трохи. З чим? З створенням паралельних структур. Тому що створювати паралельні якісь ідеальні інституції в системі, яка складається з поганих інституцій, це, скоріш за все, і ці інституції зробити поганими. Тобто ми повертаємось до питання, що без нормальної судової реформи загалом, без нормальної реформи слідства, без того, щоб мати ефективні органи всі правоохоронні, створити якусь штучну вертикаль, яка буде працювати по-іншому, ну, фактично неможливо, тому що вона все одно існує у отруєній структурі. Ти знаєш, це історія про те, що там, чому судді не працюють, суди не працюють нормально. Не тому, що судді всі погані, а тому, що перевантажені справами, є монополія голів суддів, які штучно справу розподіляють. І у нас судова реформа стосувалася будь-чого, там, боротьба за будь-яку доброчесність, крім вирішення двох базових питань. У нас всі суди перевантажені, і судді розподіляють, голова суду розподіляє справи штучно. Все інше – це вторинне. Знаєш, це історія, от зараз вони там, наче, ну, всі борці з різних джерел фактично прибили судовий розгляд позовів по блокуванню ПДВ. Тому що справ дуже багато. Всі суди перевантажені. Після того, як ліквідували ОАСК, який правильно ліквідували, суддів не розподілили, і всі справи ОАСК посипались на інших суддів. В підсумку, зараз оскаржувати рішення податкової тупо нема де. І що буде робити підприємець з заблокованим ПДВ, якщо йому дуже треба працювати? Піде домовлятися в податкову. Або піде домовлятися до суду, щоб він поскоріше його справу розглянув. Тому що в нього дві... Так створили ж коли-то київський міський адміністратор. А досі справу передають. А, понятно. Ну, там судді не переведені, справи передаються досі. Все. Тобто там величезна черга. Тобто у нас, можливо, ці скандали, мені реально дуже шкода Коболєва, Пивоварського, інших фігурантів. Можливо, вони зіграють довгострокову позитивну роль, тому що всі нарешті зрозуміють, що створювати якусь особливу інституцію не має сенсу, тому що або працює вся система, або ти будеш вічно... Ну окей, ти покараєш 10 корупціонерів і двох невинних, але система не зміниться. Слухай, ну ти розумієш, я не бачив там, ну як би сказати, ну я не думаю, що НАБУ це погано, що воно існує. Просто, але да, тут питання в тому, що як це все, знову ж таки, а що ми, ну коротше, тут дуже складний момент. Тобто що нам, бігти просити американців, щоб вони дзвонили в НАБУ? А чому вони мають дзвонити в НАБУ? Вони, по-перше, не будуть, а по-друге, чому вони це мають робити взагалі? Це наш державний орган. Проблема, так. Да, паршива історія, дуже паршива історія. І головне, що ми не знаємо, який з неї правильний вихід, тому що і валити інституції зараз не можна, тому що у нас дуже погані інші суди і слідство, і якось їх карати, і створювати механізм додаткового контролю за такими справами. Ну це значить, здравствуй, Татаров. Ну це означає, що у нас буде знову ручне правосуддя. Тобто така дуже патова ситуація, в якій я не знаю правильний вихід. Тобто тут дуже потрібно всім зараз думати, не робити з себе невинних і ідеальних, а починати якось розбиратися з процесуальним кодексом, кримінальним процесуальним кодексом, кримінальним кодексом, щоб ці божевільні історії не відбувалися.
Ну, і, чесне слово, я просто єдине, що я хочу звернутися, я просто впевнений, що та я і на стрімах це бачив у себе, і тут, що може бути купа людей, які прибігають цим, знаєш, абсолютно ублюдочним більшовицькими криками. Так це ж Коболєв, він во всьому виноват, він деньги взяв. І от мені хочеться спитати, ви безкоштовно будете працювати? От ви будете безкоштовно працювати? Ви здатні очолити орган такий? Ні. Який воює з Газпромом, наприклад, який можете вбити. От у вас є, от у кожного з вас, шановні слухачі і глядачі, є якийсь свій фах. Ви працюєте, у вас якась своя робота, правда? Ви, напевно, в певну суму оцінюєте свої професійні здібності, якості, те, що ви вважаєте. Ви ж не будете працювати там за 5 тисяч гривень, якщо ви вважаєте, що ви коштуєте там 50, наприклад, умовно кажучи, чи скільки завгодно. А чому ви вважаєте, що всі решта мають працювати безкоштовно? Це так само, до речі, тут я з Юрієм теж абсолютно погоджуюся. Це ще одна така дебільна історія, коли почали розкручувати, що депутатам доплати, скільки там за те, що вони там за понаднормову роботу. Дивіться, там треба розбиратися, чи треба їм було це нараховувати зараз, чи скільки. Це питання не в тому. Але сам факт того нарахування, ребята, а що, депутати мають бути бомжами? Я розумію, що мені скажуть, що їм вже платять гроші в конвертах, то сьо і так далі. Ну я в цілому, ребята, ну. А, кстати, от цей, до речі, момент. Це ж теж зрада у нас зараз несеться про цю доплату депутатам. Що ти можеш про це розповісти? О, там ж взагалі дуже смішна історія. Я не скажу, що я фанат цієї Верховної Ради, скоріше навпаки. Там історія документальна. Вони отримали 48 тисяч в середньому на депутата в грудні і стільки ж в січні. Але через специфіку фінансового департаменту, це ж. Давайте почнемо спочатку. В українській державі існує збочена радянська система, коли державний службовець отримує оклад до премії доплати і виходить на якусь певну суму. Тобто немає фіксованої зарплати, як у нормальній роботі. Так. А є дуже складна система нарахувань. В підсумку депутати отримали що в грудні, що в січні однакові зарплати, без урахування, однакові доходи, без урахування преміювання. І це 48 тисяч гривень. Але якщо в грудні це було умовно оклад плюс надбавка, яка є там коефіцієнтом за працю, то так. У січні через те, що фінансовий департамент чи десь помилився, чи щось не оформив вчасно, так розумію, їм оформили просто як премію за наднормову працю. Це, що вийти на ту ж суму. Тобто зради, як такої, нема. Зрада, як завжди, на початку. Чому така формула взагалі існує? Тобто у нас депутатів і у парламентарі це люди, які розпоряджаються бюджетом, які розпоряджаються 2,5 трильйонами гривень. Так. Вони приймають закони, по яким ми живемо. І в них немає прозорої системи оплати праці. Ну, до речі, це взагалі першого їх питання, але я так розумію, що більшість депутатів ніколи не хвилювали розміри зарплати і форму, за якими вона нараховується. Я думаю, і досі не хвилює, зрозуміло всім причин. Тому, власне, все. Тобто ми знову кажемо, що депутатам платять багато, хоча $1000, $1200 за роботу з такою відповідальністю – це мало. І ми ніколи не отримаємо прозорий парламент, якщо будемо щиро вважати, що парламентарі живуть на ці гроші, і чесні люди готові там працювати за такі гроші. Але ми бачимо черговий раз, коли відсутність прозорої системи оплати праці робить скандал на рівному місці. Ну, взагалі, там, коли прочитав ці заголовки, отримали по 48 тисяч гривень, коли побачив, як це прив'язується до виплат військовослужбовцям, пенсіонерам, будь-кому, я чесно офігів, тому що ми знову зануримося у якийсь більшовизм. Ми знову, любі маги! Ми знову починаємо. Олігархи, коаліція! Ми знову починаємо з того, що щиро думаємо, що люди на відповідальній роботі мають отримувати мізерні зарплати, тому що вони нам не подобаються. А потім ми дивимося, чому на ці мізерні зарплати йдуть працювати Юлія Тимошенко, Антон Яценко і Юрій Бойко. Юлія Тимошенко не йде на такі посади, до речі, працювати. Та й на неї не жени, вона тільки на прем'єрську може. Але вона депутат заробляє 48 тисяч гривень. А, ти про це? Я про це. Тобто ми дивимося, чому люди, які не дуже чесні, йдуть лобіювати свої інтереси. Ну, взагалі, от сьогодні, вчора створили скандал в Київраді, уявіть собі, бюджет Києва 68 мільярдів гривень. 120 депутатів Київради. Зарплата депутата Київради 0 гривень. Вони всі працюють абсолютно на громадських засадах. Да. Ви серйозно думаєте, що 120 депутатів, там є бізнесмени, юристи, які заробляють гроші на цивільних професіях, але більшість ні. Вони є професійними політиками. Реально працюють за безкоштовно, розпоряджаючись такими грошима,
а ще й київською землею. А потім ми дивимось, чому в нас безкоштовні депутати лобіюють інтереси забудовників, а не киян. Дійсно, чому? Якщо хто їм платить зарплату, ті інтереси вони лобіюють. Так у нас взагалі жодна місцева рада, наскільки я пам'ятаю, ніхто не отримує зарплату. По закону жодні. Не можна. До речі, мені цікаво, хто це прописував? От чим він керувався? От мені от зараз навіть цікаво просто стало. Очевидним. Ну, дивись. От чому люди, а чим відрізняється робота народного депутата від депутата місцевої ради? Та ніфіга нічим по великому рахунку. Нічим. Там має бути зарплата, і тут має бути зарплата. А це ще і громада має її платити. Це ще радянська практика. У місцеві ради кидали працівники або районо, або там условно, або районної адміністрації, або районної партійної організації. Там, або а у них зарплата по інших лініях йшла. Так, вони були інші зарплати, але вони просто схвалювали якісь рішення, імітуючи наявність рад. А зараз це дуже просто. Щоб мер міста, або там забудовники, або комунальні підприємства могли максимально контролювати депутатів, вони мають бути безправними, безкоштовними. Тобто, що визначає, що або депутат просто не працює, тому я знаю багато місцевих, хто обирається, а потім розуміє, що йому треба гроші заробляти, а красти він не готовий. Він просто або ігнорує засідання і роботу, або робить її там вільний від роботи час, як власне і прописано в законі. А ті, хтось готовий інвестувати свої там відкладені гроші, або має там, в мене є. Там знайомі юристи, які працюють на нормальних роботах, там судяться з Фірташем, а Зоя Яраш, а потім приходить в Київраду працювати по соціальці, тому що ну, в неї таке покликання. А хтось просто сідає на лобізм інтересів забудовників або отримує комунальне підприємство, з якого годується, і голосує, як треба меру. Власне. Це, звісно, да, весела історія. Я просто вважаю, це просто кричуще неправильно. Міськради мають теж всі отримувати зарплати, це очевидно. І платити їх мають, до речі, знаєте хто, друзі? Ви. Тобто міський бюджет має оплачувати насправді. Не державний бюджет, міський бюджет, щоб це було по-чесному. Да. У нас є там своя місцева рада, ми самі її фінансуємо. І тоді ми маємо повне право спитати з кожного депутата, а що ти конкретно зробив за мої податки. Так. Це, до речі, ну, от мені цікаво, чому там стільки було криків про реформи, там, і то реформувати, і райради повернуть в Київ і так далі. Чому такі просте питання досі не прийнято в тій же Верховній Раді, до речі? Ні. А чому з Верховної Ради? Райради... Це треба закону міняти? Ні. Райради в Києві ліквідувалися і можуть бути відновлені рішенням Київради. Ні, я маю на увазі про зарплати. А про зарплату теж можна Київради прийняти рішення. Так вона ж не має права закон міняти Україні. А ні, там дивись, там же визначається місцевими радами. Просто традиційно не виплачується. В Київ вже має свою особливу процедуру. Ні, так чекай, є ж закон про там, типу, функціонування місцевих органів. І у столиці є трохи інші права. І Київрада... Так, органи місцевого самоврядування – це штатус, який встановлюється законом про місцеве самоврядування. Диви, я точно знаю, що Київрада може встановити зарплату людям. Своїм рішенням. Так вони ж не мають права вносити це правки в закон. Як? Не записано в законі, що оплата праці відсутня. Вона визначається місцевими радами. Так у нас жодна місцева рада таке рішення не прийняла досі, зверне увагу. Вона що? Ну, це вже інша історія. Тобто, грубо кажучи, ти хочеш сказати, що Верховна Рада нічого міняти не треба в законі? Ні. Ну, диви, варіанти виплачувати зарплату місцевим депутатам і прийняти це рішення місцевими радами є. Так от я тут не готовий далі з тобою дискутувати, я просто не треба з юристами поговорити, чесно, не знаю. Це, я просто пам'ятаю, що це питання, коли я консультував одну з фракцій Київради, воно було на порядку денному, як відновлення райрад. Це рішення, яке треба приймати місцевими радами. Тобто можна призначити собі зарплату, можна компенсацію. Тобто це буде не зарплата, а компенсація витрат на здійснення депутатських повноважень. Але ж цього не роблять. Тобто депутатські фонди на 5 мільйонів, на 10 створюють. А компенсувати там 2-3 тисячі доларів, щоб платити депутатам, які відповідають за таке велике місце, нормальне зарплатню – ні. Да, це цікава, до речі, історія. Ну, це теж, до речі, до питання, і якщо продовжувати всю цю історію, як у нас ставляться до місцевого самоврядування, то я думаю, що і місцеве самоврядування по-своєму теж. Ну, як, хоча мало буде зацікавлено, ну, ладно, це окрема дуже довга історія. До речі, хотів тебе спитати, а що у нас там з історією, якщо ми вже зачепили за місцеве самоврядування, от знову ж таки Мамай і так далі, тобто те, що ми з тобою обговорювали минулого разу, про цей кавалерійський наскок Офісу Президента на там невгодних мерів, що з тим, от що з Чернігівим зараз? Я так розумію, що постанова Верховної Ради про, по суті, знищення місцевого самоврядування є, але її поки що не поставили на голосування.
Я так розумію, що перш нема голосів, тому що окей, є питання до Атрошенка, але це ж не про Атрошенка питання, міську раду чупати все ж таки на які підставі взагалі. Ну це просто взагалі безпреділ. Ну там, диви, я так розумію. Це як з Коболєвим. Бачиш, питання ж не в Коболєві і не так в Атрошенку, насправді. Не в прізвищах, а в, ну, в принципі, в інституціях. Ну, тому, власне, і не ставлять на голосування. А, що, слава Богу. Поки що не готові це зробити. Що стосується Мамая, там чисто кримінал. Ні, там, та, Мамая треба сажати далі, ніж бачити. Там взагалі ніякого питання немає по Мамаю. Тому я думаю, що там, якщо вдасться його відсторонити від реального управління Полтавою, то... Ну, зобов'язані тепер, на рік. Ні, точно. Він може бути відсторонений від посади мера, але зберегти де-факто владу. Тому ж, це ж чому була претензія до міської ради Чернігова? Тому що там буде Ломака, який той самий людина Атрошенко, да, монополізував владу Чернігові. І тому ж вони намагалися збити міську раду цілком, але все ж таки не мають немає легітимного підґрунтя для цього рішення. Тому вони цього не зробили. А з Мамаєм там все простіше. Ну і знову ж таки, Атрошенко, безумовно, феодал з дуже специфічним влаштунком голови, але Мамай це настільки канонічний персонаж, який там створив гіперкоаліцію, яку входить і ОПЗЖ, і його партія, і Європейська солідарність там. А іноді вони разом, іноді вони не окремо, але вони всі пилять Полтаву. А при цьому ж, за що Мамай отримав де-факто срок? Це взагалі смішно. Він на комунальне підприємство влаштував двох людей, які фактично були його домогосподарками, які в нього були як... допоміжним персоналом його вдома. Тільки настільки жадібна людина, настільки, причому, нагла, тупа, що влаштувала свої хатніх робітниць, щоб їм зарплатню платило комунальне підприємство. Я от не можу зрозуміти, а чого зупинили справу щодо Мамая по Держраді? Тобто цей утирок, по-іншому не назвеш, вибачте, будь ласка, я його так називаю, тому що я готовий з ним судитися. Пішли в суд, товариш Мамай, подавай в суд, вперед. Да. Я тільки за. Я тут же говориться в цій програмі, що я відповідаю за кожне слово. Я відповідаю за своє слово. Що ця істота, мало того, що є ватна, все, що він ніс за цей час про Росію, про Україну, про війну, але найголовніше, він же нещодавно реально ляпнув, розкрив відкриття нових частин військових, на що він точно права не мав. Це державна зрада. Чому припинили цю справу, я не можу зрозуміти. А то вона, знаєш, не припинена, вона просто як зазвичай у нас є слідство, воно і... Та що там? Ну є факт публічної заяви. Що там, блін, довод тягнути? Психолінгвістична експертиза, підозра і в суд. Ну я не розумію, в чому проблема? Я думаю, що ніхто не буде особливо поспішати з цією справою, тому що... От чому? Поясни мені. По-перше, я думаю, що у вас був вистачає роботи, по-друге, психолінгвістична експертиза, якщо навіть ти її починаєш, вона триває там кілька місяців. Ну, тобто, це правда. Там людина сидить, пише, експерти працюють. Тому я думаю, що вона... Лиха мутиться, бабло капає. Вона буде собі поступово йти, а враховуючи, що він вже не мер і поступово зникне з публічного простору, прибити його цієї справи буде набагато простіше, коли він не буде вже виконувати обов'язки мера. Він це два тижні перестане їм бути, і можна буде його спокійно присіли за цією історією. Я думаю, що на Полтаву знайдеться бажаючих стати там головними, щоб добити не бідне Мамая. Місто, взагалі не бідно. І галушки там. Регіон дуже-дуже-дуже-дуже багатий. А галушки? І місто галушки. Дуже багато. Найголовніше – це галушки. Головне багатство Полтави – це галушки, друзі. Не забувайте. Мої улюблені, до речі, в Решетилівці, якщо що. Зараз мене проклянуть половина міст Полтавщини після цього, ну менше з тим. Ладно, то таке. Розумію тебе, до речі. Ні, Решетилівка in my heart. Решетилівка – це одна з тих зупинок, на яких я був, коли їхав з Луганська до Києва. Серйозно? Ну, звісно, це ж великий вузол залізнодорожний. А, ну да, точно. І я там регулярно бував проїздом. Я зрозумів. Ще до окупації мого рідного міста. Ай, да. Ну і давай тоді вже традиційно спитаю тебе в кінці, скажімо, нашої розмови, твоя думка з приводу міжнародки, тобто що у нас по Китаю, що у нас з цим всі медвіжами, Лукашенко в Китаї, зрада, перемога, нас сливають, не сливають. Ну, знаєш, мені здається, все доволі непогано справді по міжнародці, тому що, по-перше, ми зброю отримуємо, гроші отримуємо, звізділіно отримуємо від західних партнерів, отримуємо. У Китаї зараз дуже доволі специфічне положення, справді, тому що з одного боку він не може залишитися осторонь, а з іншого боку він не може сильно втручатися. То чому? Тому що, по-перше, якщо Китай почне постачати зброю на цей фронт,
Це означає, що всі мрії про те, що Європа поки утримується від того, щоб брати сторону у китайсько-американському протистоянні, тобто вона лишається, звісно, проамериканською, але нейтрально де-факто. А Китай цих мрій позбудеться. Тобто, якщо європейці зараз, майже всі європейські політики намагаються утримувати дистанцію у питанні Китаю, то окей, американці там щось розбираються, але у нас з Китаєм все добре. Там і Шольц літав після переобрання Сі, інші літали. То як тільки тут буде китайська зброя або китайське обладнання, ну тим більше навіть в тих скромних насправді обсягах, які Китай може собі дозволити, ну ця історія для Китаю буде дуже збитковою. Тому Китай має якусь позицію заявити. Вони її заявили, вони розраховують, це такий мір без міра, най буде мирний план, щось будемо робити. Лукашенко просто, я думаю, поїхав в Китай, перш для того, щоб продемонструвати Путіну і отримати якесь схвалення, що він все ж таки все ще незалежна держава і все ще незалежний суб'єкт. І щоб китайські товариші, в разі чого, підказали Путіну, що поглинати Білорусь в якості компенсації за поразку в Україні і робити її ще 5 регіонами Росії, це поганий план. Я думаю, що головна причина, чому Лукашенко там, це саме в цьому. А китайцям, ну, вони зробили закладку, якщо війна затягнеться, якщо не буде можливості в жодної зі сторін перемогти, вони скажуть, о, згадайте наш план, давайте от по нашому плану йти, ми такі миротворці, ми такі молодці. Я думаю, китайці, вони люди не наївні, вони розуміють, що цей план не має шансів зараз на імплементацію, все. А як тобі конспірологічна така історія про те, що недаремно приїжджав товариш Сіярто того часу до Лукашенка? Тому що він, ну, насправді це не так дивно, як вам здається. Дуже часто, ви ж розумієте, що з Лукашенком ніхто нормально спілкуватись не буде. Тим Сіярто і китайці. Ну, а Сіярто, от, власне. Але, тим не менше, Сіярто все одно, це як би ми не ставились до цієї, ладно, персонажа. Влади Угорщини. Так, то влади Угорщини, да, до цього арбаніста, називаємо так. Да? Да. Тим не менше, він все одно представник країни ЄС. Так от, є така конспірологічна версія, що нібито через Сіярто були передані певні перестороги Лукашенку від європейців про те, що, мовляв, якщо в Білорусь хоч рипнеться в бік там, ну, що ні в жодному разі ніякої участі війни. Це раз. Друге, Лукашенко мав щось повісти Путіну. І він поїхав до Путіна. І теж щось передавав. Щодо Сі Цзіньпіня, я сумніваюся, тому що я думаю, Сі Цзіньпінь якось без них розбере, хто такий Лукашенко. І то взагалі хто. От. Ну, от така версія. Як тобі вона? Мені здається, що з наявності захищеного зв'язку і телефону такі поїздки, вони, скоріше, мають такий певний символічний ефект. Взагалі, поїздки Орбана і угорської компанії – це більше про… А баба яга проти, да? У нас такий особливий шлях, Ми завжди можемо вийти з НАТО і з ЄС і стати там осередком китайського і російського впливу всередині Європи. Та хай вже не це зроблять! А вони ж розуміють прекрасно, що якщо тільки вони спробують вийти з ЄС, в Угорщині всі антиорбаністи миттєво отримують величезну підтримку. Тому що Угорщина з задоволенням критикує ЄС і НАТО, але при чому отримує гроші, дотації від ЄС і НАТО. І, власне, на цьому і стоїть. Тому я думаю, що Орбан і Сіярто все ще розуміють межі дозволеного. Тобто вони, звісно, там критикують Захід за відсутність позиції, але зауважу їх позицію по війні. Прямі перемовини Штатів і Росії. Угу. Вони завжди проти війни були, як виявилося, навіть менше, ніж Сербія, яка була, яка, скоріше за все, допомагала Україні снарядами. А може це і неправда? А раптом це неправда? Ну, я думаю, що це правда, тому що… Ну як же так? Серби русські, браття на век. Ну як же так? Нож псіну. Нож псіну. Тому я думаю, що Сербія допомагала нам снарядами насправді, а угорцям треба якось лавіювати, тому що коли ти будуєш свій політичний режим на тому, що ти протистоїш американцям і Соросу, нагадаю, що Орбан двічі обирався під лозунгами протидії Соросу. Він Шорош насправді, він угорський єврей, а пан Орбан трохи антисеміт, або не трохи. Тому, власне, такий лайт-фашизм. Тому, власне, йому доводиться, навіть нацизм, йому доводиться радикальний угорський націоналізм, скажімо так. Йому доводиться постійно шукати якусь опору, і поїздки Сіярто в Білорусь, це ж… Просто поїздка Сіярто в Білорусь. Я ж зауважу, що Орбан і Сіярто так і не визнали Лукашенко обраним президентом Білорусі. Досі. А до кого ж вони поїхали тоді? Вони поїхали до поважних людей, які чомусь є російськими союзниками.
Это вопрос. А, він же, да. Саме тому і поїхав Сіяр, то не Орбан. Тому що якби поїхав Орбан, він мав би зустрічатися, ну, як голова виконавчої влади і де-факто головна людина Угорщини, він мав зустрічатися з президентом. Да? Президента нема. Тому поїхав міністр іноземних справ, який зустрічався з міністром іноземних справ і з громадянином Лукашенко АГ. Може, я не знаю, там сорта картоплі нові, бабруська картопля, знаєш, там трактори, ну, нагадаю тобі. Трактори, трактори. Ну да, трактори, да. Ну, які можна повезти у угорське місто, всякий швехервар. Угу. Нірідхаза, я теж знаю, всякі страшні назви. Всякий швехервар був містом побратимом Луганська, тому я... Серйозно? Був, так, був вимушений вивчити цю назву. Але при цьому в Луганську були... або вулиці, або об'єкти, на честь усіх міст побратимів, окрім Секер-Швейхервара, так. Провулок Секер-Швейхервар. А? Так. І ти уявляєш собі, так виходиш ти з роботи в п'ятницю ввечері, береш таксі. Трохи випив вже. Да, і ти кажеш, а куди вам їхати? І тут от тільки, якщо ви будете думати через телефон, бо якщо не можна викликати через телефон, все складно. Так. Скажуть, що це якась угорська фобія, як тобі здається, в наших жартах, ні? Я сподіваюся, вона тут була трошки, ні? Чи ні? Ні, не було, не було. Як казав пан Гашок у своїй безсмертній бравому статті Швейку, мадяр не виноват в тому, що він мадяр. Я не читав український переклад, читав російський, але, вибачте, це чешські жарти. Чешські жарти. Чешські, так. Ну, добре. Предлагаю замять для ясності до цього моменту. А то так. Щас... Ми любимо угорців, але не любимо Орбана. Скажу так, я люблю угорську кухню. Це я точно можу сказати, вона непогана. Гуляш там, що там, як це у них називається, забув блюдо, боже, паприкаш. Нормальна тяга. Ну, мені, наприклад, не можна, тобі, до речі, теж. Не їх їсти, бо воно таке нажористе ще й з перцем. Від цього ще більше хочеться його з'їсти. Юрій Богданов, комунікаційник, політтехнолог, публіцист. Дякую дуже за розмову. Побачимось, почуємось, друзі.